У мораторію на продаж земель сільгосппризначення є календарний дедлайн. Український уряд в угоді з Міжнародним валютним фондом пообіцяв у травні прийняти необхідні закони, відповідно до яких до 2020 року створити ринок землі. Це найбільша афера влади після роздачі ваучерів у 90-х, зазначають представники Батьківщини. Лідер партії Юлія Тимошенко на прес-конференції в Одесі оголосила про ініціативу проведення всеукраїнського референдуму щодо заборони продажу сільськогосподарських земель. Питання на цей референдум затверджено цими зборами одне – заборонити продаж сільськогосподарської землі. Крапка. І не на сьогодні, не на завтра, не на 5 років і не на 10. Не продавати землю, а передавати в довгострокову, а іноді може і в пожиттєву оренду сімейним фермерським господарствам. На переконання Тимошенко, Україна має не продавати землі, а правильно організувати сільгоспвиробництво. Тоді дохід від експорту аграрної продукції міг би зрости в 10-ро та досягти європейського рівня. Сьогодні країна наша експортує аграрну продукцію приблизно на 18 мільярдів євро. Але країни, які правильно ведуть сільськогосподарське виробництво, з гектара мають сьогодні в 10 разів більше, ніж Україна. Це означає, що якщо ми правильно побудуємо сімейні ферми, якщо ми правильно зробимо фермерські господарства, то ми можемо не 18 мільярдів отримати євро доходу, а як мінімум 180 мільярдів євро. Аби провести референдум, ініціативні групи мають зібрати понад 3 мільйони голосів українців. Члени ініціативних груп, а їх по Україні більше 10 тисяч, вже подали відповідні документи для реєстрації в ЦВК. Референдум проводиться за народною ініціативою. Дуже складна процедура організації цього референдуму. Президент міг би сам своїм указом організувати цей референдум, і він міг би пройти, наприклад, там на протязі місяця чи півтора, щоб люди визначилися. За народною ініціативою треба спочатку провести збори ініціативних груп. Ми це зробили, визначити уповноважених, які будуть збирати підписи у людей, які висловляться за бажання провести референдум. Таких підписів ми мусимо зібрати більше 3 мільйонів. І після того, як вони будуть зібрані, ЦВК їх розгляне, президент зобов'язаний призначити всеукраїнський референдум. Партія «Батьківщина» закликала приєднатись до боротьби всі політичні сили, адже якщо ринок землі таки буде відкритий, багатії скуплять паї у власників практично за безцінь, а потім торгуватимуть народним багатством вже за ринковою ціною. Сьогодні земель сільськогосподарського призначення не збільшилось, тому кожен клаптик землі, кожен гектар землі сьогодні буде мати дуже велику ціну в продовольчій безпеці не тільки нашої держави, а й продовольчій безпеці світу. Тому це, знаєте, буде злочинно, якщо сьогодні, в ці часи, торгувати своєю землею, торгувати своєю батьківщиною. Тому що це наше майбутнє, майбутнє наших дітей, і це те, навколо чого наша держава згуртується і розквітне. Відкриття земельного ринку не панацея для економіки України, запевняють представники Батьківщини. Недарма у процвітаючих європейських державах категорично не допускають продажу земель сільськогосподарського призначення. Україна – держава аграрна, і передача землі у приватні руки призведе до непоправних наслідків. Віра Підлісна, Максим Прудкун, телеканал «Херсон плюс».